Знаємо. Доброго дня. Маємо рівно 5-ту годину, так, але пропоную зачекати буквально декілька хвилин, тому що зазвичай доєднуються активно учасники в перші хвилини, щоб ніхто не пропустив нічого цікавого. Так, друзі, всім вітання. Продовжуємо наші знайомства з факультетами Київського національного економічного університету. І сьогодні у нас один із наймолодших, але точно дуже потужний факультет управління персоналом соціології та психології, тому що люди, як ви знаєте, це ключ до всього. Тому передаю слово нашим колегам, представникам факультету. Я так розумію, модератором сьогоднішньої зустрічі виступатиме пані Алла Василик, так, Аллочко? Передаю вам слово і розпочинайте. Алло, Володимирівна, мікрофон. Можна же це зробити, да, розблокувати, бо тут не Вже. всі відразу знайдеш, да. Так, дякую. Вже увімкнувся мікрофон. Дякую за надане слово, надану можливість. Я хочу привітати всіх учасників Дня відкритих дверей факультету управління персоналом соціології та психології. І хочу трошечки зорієнтувати, що сьогодні чекає на наших учасників, на наших гостей. Звісно, що це знайомство з нашим факультетом і з нашим деканом Світланою Олексіївною Цимбалюк. А також з нашими освітніми програмами. Тому ви можете бачити на слайді наші освітні програми. Про них розкажуть гаранти, розкажуть про їх унікальні особливості, про їх переваги, про ті кар'єрні можливості, які ви матимете, коли ви будете навчатися і закінчите наш університет за цими освітніми програмами. Також на вас чекає сесія питань-відповідей, де ви можете
задати ті питання, які вас цікавлять найбільше, отримати на них відповіді. Ну і хочемо вас запросити дочекатися також майстер-класів, які підготували наші кафедри, для того, щоб ви могли взяти в них участь, де ви зможете і інтерактивно взяти участь, да, попрацювати з тренерами, з викладачами і познайомитись один з одним, взяти участь в таких цікавих майстер-класах наприкінці нашої зустрічі. Тому залишайтеся з нами, слухайте уважно, задавайте питання і беріть активну участь в майстер-класах. І зараз хочу передати слово якраз для привітання, для розповіді про наш факультет, про його історію, здобутки, переваги нашому декану Світлані Олексіївні Цимбалюк. Будь ласка. Дякую, Алла Володимирівна. Щиро вітаю наших абітурієнтів, батьків, колег, всіх присутніх. І хочу кілька слів сказати про наш факультет, про особливості навчання на нашому факультеті, наші конкурентні переваги. Отже, факультет управління персоналом, соціології та психології. Кілька таких цікавих фактів про наш факультет. Як уже колега сказала, що наш факультет є наймолодшим, рік створення факультету 2015 рік. Кожен факультет, кожен інститут в нашому університеті має власний колір. Колір нашого факультету є червоним. В нас представлені різноманітні спеціальності та освітньо-професійні програми, їх 6, про них трішечки пізніше розкажу. На нашому факультеті викладачами реалізується найбільша кількість міжнародних проєктів в університеті. Всього ми вже реалізували 4 міжнародних проєкти. В нас є молодим професорсько-викладацький склад і багато наших викладачів, крім викладацької діяльності, також займаються практичною діяльністю, є або консультантами, або експертами з певних питань. Є в нас також і директори компаній, працюють і викладають на нашому факультеті. На цьому слайді ви бачите спеціальності, перелік спеціальностей та освітньо-професійних програм, за якими здійснюється підготовка на нашому факультеті. На рівні бакалавра підготовка здійснюється за такими спеціальностями, як професійна освіта, економіка, освітньо-професійна програма, економічна та бізнес-освіта, спеціальність психологія, економічна та соціальна психологія, наступна спеціальність – соціологія, назва програми «Соціальні та медіакомунікації». В межах спеціальності «Менеджмент» здійснюємо підготовку за 2 освітньо-професійними програмами – «Менеджмент персоналу» та «Менеджмент соціальної сфери». І ще також ми здійснюємо підготовку за спеціальністю «Журналістика», назва програми «Економічна журналістика». Мої колеги, гаранти освітньо-професійних програм, більш детальніше розкажуть вам про особливості навчання за зазначеними програмами. Щодо особливостей та наших конкурентних переваг, насамперед хочу відзначити високу кваліфікацію викладачів та організацію навчального процесу з використанням активних методів навчання. Хочу підкреслити, що дійсно вам не буде скучно навчатися на нашому факультеті, в нашому університеті, оскільки наші викладачі використовують різноманітні тренінги, різноманітні кейси використовуємо, також залучаємо активно практиків у наш освітній процес. Практикуємо підготовку на базі навчально-тренувального і коворкінгового центрів та провідних компаній. Участь у різних міжнародних проєктах дала нам змогу закупити сучасне обладнання, комп'ютерну техніку, яку ми активно використовуємо під час навчання. Також ми тісно співпрацюємо з бізнес-організаціями та державними структурами. Як вже я зазначала, долучаємо представників бізнесу до проведення різних майстер-класів, тренінгів. Також
проводимо щорічно круглі столи, обговорення освітньо-професійних програм і беремо активну участь в щорічному бізнес-форумі, де обговорюємо специфіку, сучасні тренди, підготовки за тими програмами, які ми пропонуємо нашим абітурієнтам. Також хочу відзначити затребуваність професій на ринку праці, широкі можливості працевлаштування на базі Центру «Перспектива», про можливості працевлаштування, а також кар'єрні перспективи після навчання за різними освітньо-професійними програмами. Про це розкажуть мої колеги трішечки пізніше. Також в нас є можливість брати участь у різних міжнародних грантових проєктах, широкі можливості для включеного навчання, крім тих пропозицій, які надає Центр міжнародної академічної мобільності, також участь в міжнародних проєктах дає змогу пропонувати нашим студентам взяти участь у стажуванні або на умовах включеного навчання пройти підготовку у наших іноземних університетах, наших іноземних партнерах. Також для тих, хто кому подобається займатися дослідницькою діяльністю, ми пропонуємо широкі можливості для наукової діяльності, наукової роботи. Щорічно організуємо наукові конференції. Є можливість здійснювати дослідження під керівництвом досвідчених викладачів, професорів, доцентів. Багато наших студентів мають уже під час навчання публікації, готують статті, беруть участь в різних конкурсах наукових проєктів, конкурсах кваліфікаційних магістерських, бакалаврських дипломних робіт і зазвичай одержують дипломи, відзнаки, що підкреслює досить високий рівень підготовки наших здобувачів. Також є можливість брати участь в різноманітних мистецьких конкурсах на базі Центру культури та мистецтва. Студентам подобається таке поза аудиторне життя в нашому університеті, воно зараз починає вирувати, є можливість навчатися офлайн, тому з цього року Центр культури та мистецтва відновив наші щорічні конкурси, студентський бум, осіння казка, і студентам дуже подобається брати участь у таких конкурсах. На цьому слайді бачите наші контакти. Можете телефонувати нам, якщо у вас є питання. Дуже багато батьків звертається, абітурієнтів. Якщо у вас не сьогодні, а трішечки згодом виникнуть певні питання, можете телефонувати, можете писати. Бачите сторінку нашу на сайті нашого університету, на якій розміщена основна інформація, а також за деталями можете звертатися до нас. Є контакти, є електронні адреси, можете писати, тож запрошуємо до активної співпраці і чекаємо влітку під час вступної кампанії. Якщо є питання, можете ставити в чаті, а можете потім запитати після того, як будуть презентовані програми всі. Дякую за увагу. Дякуємо, Світлана Олексіївна. І зараз ми переходимо до найцікавішого, до презентації наших освітніх професійних програм, з яких ви зможете про всі особливості дізнатися, про їх унікальні переваги і, звісно, що знайти для себе відповіді на ті питання, які у вас ще є щодо їх змісту і щодо їх конкурентних переваг. Запрошуємо до слова представників кафедри нашого факультету, кафедри соціології, які представлять нам дві освітні професійні програми – це економічна журналістика і соціальні та медіакомунікації. Будь ласка, колеги. Дякую, Алла Володимирівна. Дозвольте спочатку представлюсь. Я Тетяна Вірськова, гарантка освітньої програми соціальні та медіакомунікації на спеціальності соціології, кандидат соціологічних наук, доцент кафедри соціології.
Як ви бачите, да, я скинула тут наш такий банер, де є базова інформація про нашу освітню програму і про предмети, які виносяться на НМТ, і про ваші професійні можливості, і наші контактні дані у соціальних мережах. Ще я хочу сказати, що дуже часто ми можемо почути сьогодні, що наше життя є непередбачуваним, що ми не завжди можемо зрозуміти, що відбувається. І дійсно це так, бо соціальна реальність дуже складна. Проте соціологія – це наука, яка постійно мене переконує, інших переконує в тому, що навіть якщо в суспільстві не просто жити, то втім його можна вивчати. І саме тому наша освітня програма соціальні та медіакомунікації для таких, знаєте, креативних, амбітних людей, які цікавляться, як влаштовано суспільство, ну і прагнуть змінити його найкраще. Ще хочу сказати, що наша освітня програма є прикладною і універсальною, тому що отримавши додаткові базові знання з маркетингу, інформаційних технологій, управління та підприємництва, соціальної психології, ви зможете використовувати різні технології з аналітики та експертизи інформації. Ви набудете умінь побудови ефективних комунікативних стратегій для просування ідей, продуктів, послуг, навіть персоналій. Ви зможете орієнтуватись у сучасному медіапросторі. На нашій освітній програмі ми пропонуємо широкий спектр дисциплін від основ соціальних комунікацій до аналітики медіаданих. Більшість наших студентів працює за фахом вже з третього курсу, тому що саме після третього курсу приходяться основні професійно орієнтовані дисципліни. Вони працюють комунікаційниками, менеджерами з комунікацій, помічниками аналітика, маркетолога, СММниками. Якщо говорити про наших випускників, то вони працюють в різних медіаструктурах, в сфері маркетингу, в піар-агенціях, рекламі, соціологічних, аналітичних центрах, в громадських і міжнародних організаціях. І для такої, знаєте, актуальної професійної підготовки ми систематично залучаємо до проведення занять фахівців-практиків з відповідних сфер. І про це можна подивитися на сторінці нашої освітньої програми у Фейсбуці, наприклад, або на офіційній сторінці нашої кафедри на сайті університету. Ну, є ми також і в Інстаграмі. Що ж таке соціальні комунікації? Тому що іноді виникають питання взагалі, да, а що це таке? Чому ми навчаємо? Соціальні комунікації – це такі стратегії взаємодії у різних соціальних середовищах, в яких ми постійно з вами перебуваємо. Міжкультгрупова, міжособистісна, дозвілева, політична, культурна, громадська. А медіакомунікації – це дієві комунікативні практики для впливу на певні цільові групи. І це дуже необхідно саме для забезпечення ефективного функціонування будь-якого середовища і управління некомфортним середовищем. Я впевнена, що розуміння особливостей комунікаційного процесу залежно від нових соціальних умов, від механізму інтерпретації інформації іншим, дозволить вам ефективно орієнтуватися у певних соціальних просторах, да, громадських, політичних, економічних, обирати і застосовувати дієві комунікативні тактики і прийоми соціального впливу саме для того, щоб ставати успішними і затребуваними. Навчаючись на нашій освітній програмі, ви зможете вирішувати такі професійні завдання, як виробництво інформації, організація та проведення соціальних та маркетингових досліджень, планування, реалізація комунікаційної політики організації або комунікаційної політики компанії, розповсюдження інформації з використанням сучасних інформаційних і комунікаційних технологій. І саме ці знання та навички ви отримаєте, навчаючись на нашій програмі. Адже соціологія, як на мене, це фактично такий єдиний інструмент, який дає розуміння, як працює суспільство. Що таке соціальна інформація і як нею правильно користуватися. Все це дає нам, фахівцям соціальних і медіакомунікацій, можливості для реалізації в сферах, де необхідно дійсно управляти людськими ресурсами, використовувати соціальні технології, керувати соціальною інформацією. А ще я впевнена, що окрім професійних знань і умінь в сфері соціальної аналітики, наша освітня програма допоможе вам прокачати власний комунікаційний потенціал.
сформувати власні дієві комунікативні стратегії досягнення соціального впливу. А це, повірте мені, сьогодні достатньо такий вагомий скіл. Я дякую вам за увагу і хочу запросити вас на наш майстер-клас «Комунікуй ефективно. Майстерність досягнення соціального впливу», де ми, який ми будемо проводити разом з моєю колегою пані Оленою, якій я зараз передам слово з економічної журналістики, на якому я буду відповідати за таємниці сприйняття соціальної реальності. Дякую вам за увагу. Дякуємо, Пані Тетяна Олена, вам слово. Володимирівна. Да, будь ласка, пані Олена, про економічну журналістику. І нагадуємо учасникам, що ви можете задавати в чаті свої питання з тих освітніх програм, які вас зацікавили, щось для себе уточнити, да, щось для себе ще прояснити. Так. Олена Анатолівна? Напевно, Олена Анатоліївна не може прибрати перехрещений мікрофон. Так, да? Зараз, секундочку. Так. Віталій, ви з Пане нами? Віталій, да, допоможіть. Розблокуйте, будь ласка, пані Олену Наразі російською. організатором є вже Алла Василик, Так. відповідно, весь функціонал у пані Алли. Зараз я спробую. Так, а ну спробуйте, будь ласка, Олена Анатоліївна. Так, бачимо, так Дякую працює. і сподіваюся, що зможу зараз також демонструвати свою презентацію, щоб не бути голослівною. Дайте мені, будь ласка, дозвіл і на це. Так, зараз. Так, спробуйте, будь ласка. Сподіваюся, Так, зараз дуже спрацює. дякую. Ну і, власне, можна вже почати від того, що зараз у нас виникло в ефірі, тому що ми готуємо наших журналістів до того, щоб не ламатися перед такими труднощами, а долати їх. Журналістика – це завжди в найгарячіших місцях, в найгарячіших точках, найгарячіші теми. І тому ні викладачі наші не зупиняються перед труднощами, ні наші студенти. Тому я взяла для сьогоднішнього виступу таке невеличке гасло «В ногу з часом». Міняється час, міняються вимоги до журналістики. Журналістика міняється щодня, щохвилини навіть, здається, нові вимоги висуваються до представників цієї професії. І тому наша команда зараз працює над ґрунтовним оновленням навчального плану для того, щоб врахувати запити практиків, запити наших здобувачів освіти, взагалі реакції медіаринку на те, якого фахівця він потребує. Ми співпрацюємо з закордонними університетами. Наші викладачі проходять стажування, роблять дослідження. Цього року у нас захищена ще одна кандидатська дисертація, і врешті всі наші викладачі є викладачами із науковим ступенем. А також всі мають практичний досвід у журналістиці. Це дуже важливо для підготовки за нашою освітньою програмою, тому що журналісти-практики весь час говорять про те, що ми маємо зменшувати межу між теоретичною підготовкою і готовністю випускника зразу працювати в медіасфері. І тому це, власне, є наше завдання. Наше практикоорієнтоване навчання. Хочу продемонструвати нашим абітурієнтам, як ми оновили уже зараз перелік вибіркових дисциплін, врахувавши ті запити ринку, які є на сьогодні, а також той дуже цінний досвід, який мають закордонні університети. Україна – це велика частина великого світу, це не окрема країна і наш випускник має вміти працювати не тільки в національному медіапросторі, але і в міжнародному медіапросторі. Тому ми його до цього потужно готуємо. Ми також врахували побажання наших здобувачів освіти і плануємо введення нових сучасних дисциплін
до нашого навчального плану. І зараз ми якраз працюємо в цьому напрямку всією нашою командою, залучаючи експертів, практиків, а також викладачів з інших навчальних закладах. Але, звичайно, нашим найважливішим комунікатором в цьому питанні є здобувач освіти. Саме він ставить перед нами завдання, які ми маємо виконувати. Більшість дисципліни з нашого навчального плану практично орієнтована, але, звичайно, без теоретичної підготовки журналіст працювати не може. Йому потрібна ґрунтовність, ерудиція, і це наш навчальний план, і наша взаємодія з іншими кафедрами факультету, університету також має сприяти. Ми співпрацюємо зараз дуже тісно з командами 4 польських університетів і намагаємося розширити нашу міжнародну взаємодію, щоб це було корисно для наших здобувачів освіти. І також ми плануємо в другому вже семестрі залучати практиків із медіа закордонних до того, щоб читати лекції, короткі гостьові лекції для наших студентів, тому що це теж дозволяє їм подивитися на запити медіапростору в цілому в світі. Ми проводимо майстер-класи із журналістами-практиками. Це запланована серія майстер-класів. 2 майстер-класи ми вже провели в першому семестрі, і далі ви бачите тут на слайді те, що ми запланували на другий семестр. Як потрапити до нас на майстер-класи? Треба долучитися до нашої сторінки у Фейсбуці або в Інстаграмі і стежити за тими новинами, які ми розміщуємо на цих сторінках. Ми даємо багато цінної інформації, ми даємо вижимки із цікавих майстер-класів і дозволяємо також нашим абітурієнтам і студентам комунікувати з тими практиками, з якими ми співпрацюємо. Отже, наше основне завдання – це підготовка фахівця, який уже готовий працювати на медіаринку, і практична підготовка дозволяє це робити уже починаючи з 3-го курсу. Дякую за увагу. Дякуємо, дякуємо за прекрасну презентацію нашої економічної журналістики. І далі переходимо до розгляду наступних наших освітніх програм. Так, далі у нас економічна та соціальна психологія та економічна та бізнес-освіта. Будь ласка, колеги. Доброго дня, колеги та гості. Я представляю освітню професійну програму «Економічна та соціальна психологія». Чи видно, будь ласка? Так, бачимо. Дякую. Наша програма знаходиться в межах факультету управління персоналом соціології та психології. І містить якраз дві такі важливі складові: це напрям економічна і друге – це соціальна. Мета нашої програми – це підготовка кваліфікованих фахівців, здатних до впровадження психодіагностичних, розвивальних, навчальних, психокорекційних та психопрофілактичних програм, спрямованих на розв'язання типових соціально-психологічних проблем та спеціалізованих завдань у соціальній сфері та сфері економіки. І особливості нашої програми – це те, що вона, знову хочу зробити акцент, поєднує в собі дві такі потужні можливості. Це розвиток компетентностей в плані економічної та організаційної психології та розвиток компетентностей в плані соціальної психології, яка охоплює дуже багато різних векторів реалізації. І як бачите, це дає змогу навчитися збирати інформацію, це навчитися робити критичний аналіз, на основі цього приймати рішення. І, звісно, що це тоді надає важливі такі переваги в консультативній, аналітичній та супровідній діяльності психолога. Ну, і ви бачите, що наша підготовка спирається на національні стандарти, а також на міжнародні вимоги до професійної освіти з підготовки фахівців-психологів. І наша програма
містить дуже багато сучасних навчальних дисциплін, які пов'язані з війною, і яка дає змогу засвоїти певні практичні вміння та навички, за допомогою яких ти можеш як реалізувати свій професійний потенціал, так і допомагати іншим людям. Це, ви бачите, це теорія та практика психологічного тренінгу, це психологія кризових станів, які зараз, на жаль, приходиться нам всім переживати в зв'язку з хронічним стресом, в якому ми знаходимося в зв'язку з війною. Це практична психодіагностика, це коучинг, це арт-техніки в роботі психолога, це основи психокорекційної та профілактичної роботи з персоналом організації, це психологічне консультування, це психологія підприємницької діяльності. Як бачите, це лише окремі дисципліни, які підсвічують ту можливість, яку отримає абітурієнт, та, який прийде навчатися на психологію. І цей В2 вектори, вони все рівно зберігаються від початку, де проходив цикл обов'язкової підготовки, загальна підготовка, де професійна підготовка і практична підготовка. Такі три важливі блоки. Практику ви проходите в різних місцях. Практика якраз пов'язана з тим, що ви знову-таки можете отримати саме практичні навички. Це і фірми, організації, це і військові госпіталі, це і різні соціально-психологічні центри. І практика така дуже, у нас три види практики. Третя – це саме на четвертому курсі, займає 6 тижнів, і яка дає змогу саме і засвоїти, і інтегрувати всі ті знання і вміння, які ви отримали в процесі навчання. Ну і які ж переваги? Це престижність професії, це високий попит зараз на ринку праці, це повна і часткова зайнятість може бути, що саме наша професія дає. Робота з цікавими людьми, це творчий характер роботи, це місійний характер роботи в зв'язку з війною, де ви можете навчитися професійно допомагати людям, які потребують психологічної допомоги. Це постійна можливість саморозвитку і це гідна оплата праці. І сфера працевлаштування. Це психологічна допомога, це консультування соціально-психологічних і соціально-економічних питань, це психодіагностика, це викладання, це коучинг, соціальна робота, робота з персоналом, проєктна діяльність, громадська діяльність, наукова робота, кар'єрний супровід, тренерство. Як ви бачите, дуже широке поле реалізації. І хочу вам показати, це наші першокурсники, так, наші випускники, які тільки починають вчитися, так, і які вже закінчили вчитися. І наші випускники працюють в різних сферах. Це і вони працюють психологами-консультантами, потім продовжують навчання, стають терапевтами. Це громадські організації, це організаційна психологія, де вони можуть реалізувати саме напрям економічної психології. Тобто це дуже це соціально-психологічні центри, де вони працюють. Це структури бізнесу, тобто це достатньо широкі можливості після закінчення нашої спеціальності, нашої освітньо-професійної програми. Це наша кафедра. І ми вас чекаємо, є всі контакти, будь ласка, вони є на сайті, є в Телеграмі ми, є мої контакти, тому я вас запрошую, приходьте, і я думаю, що це буде ну, корисним і ну, дуже таким важливим для розвитку як особистості і професійного. Дякую за увагу. Дякуємо. Дякуємо, Ліна Аліківна. І наступна освітньо-професійна програма у нас – це економічна та бізнес-освіта. Будь ласка, Оксана Юр'ївна. Доброго дня, шановні абітурієнти. Дуже сподіваюся, що ми зустрінемося з вами вже на навчальному процесі. Хочу звернути вашу увагу, що наша освітня професійна програма «Економічна та бізнес-освіта», вона теж належить до кафедри педагогіки та психології. І ви знаєте, я не знаю, як ви, а я з великою повагою і з увагою слухала гарантів інших програм і хочу зупинитися на особливостях нашої програми. Як ви бачите вже з назви, да, що у нас
така подвійна спеціальність, таке поєднання економічної та бізнес-освіти, тобто економіки і педагогіки. І слухаючи моїх колег, я хотіла сказати, що весь навчальний процес в нашому університеті, він базується на таких принципах, як гуманності, да, демократичності, там, націленості на результат, особистісної спрямованості. І це такі слова, які звучать, може, трошки для вас незрозуміло, але саме специфіка нашої спеціальності і нашої програми звертати увагу на те, що процес в нашому університеті на всіх програмах, і особливо на нашій програмі, це такий творчий процес, тому що ви бачите, що ми відносимося до галузі знань, освіта, педагогіка. І тобто ми простими словами можемо донести до того, що навчальний процес, сучасний навчальний процес має бути інноваційним, він має бути креативним. Ви будете успішними і отримаєте задоволення від навчання тільки в тому випадку, якщо ви будете співпрацювати з вашими викладачами. Коли викладачі будуть бачити у вас особистість, коли викладачі будуть спрямовані на те, щоб дозволити вам розвинутися і показати ваші переваги, сильні сторони. Тому специфіка нашої освітньої професійної програми саме спрямована на поєднання психологічних, педагогічних і економічних знань. Коли ви прийдете в приймальну комісію, ви побачите, да, такі знайомі обличчя, і гаранти завжди поруч, і члени проєктних груп, вони будуть супроводжувати вас з перших днів до випуску, успішного випуску і отримання ваших дипломів. Ну, ви можете познайомитись з нами. Я, до речі, не представилася. Я гарант цієї освітньо-професійної програми, яка називається «Економічна та бізнес-освіта». Моє прізвище Серкісова Оксана Юрівна. Коли ви будете готуватися до вступу в університет, ви перше, що маєте зробити, ви маєте ознайомитись, що пропонує вам та чи інша програма. І ви будете в документах, да, на сайтах шукати, які предмети читаються, яка мета освітньої програми, які переваги конкурентні тієї чи іншої програми, які можливості дає вам ця освітня програма. Тобто ви вже грамотно, да, усвідомлено вибираєте собі майбутній шлях, майбутню професію. Ви можете ознайомитись з метою нашої освітньо-професійної програми. Хочу звернути увагу тільки на ключові слова, да, з цієї мети, що ми будемо розвивати у вас економічне мислення і практичні навички, і ви зможете отримати загальні та фахові компетентності, необхідні для розв'язання і типових спеціалізованих задач, і практичних проблем в галузі і сфері освіти, включаючи бізнес-освіти, освіту, і також в сфері економіки. І ми будемо розвивати у вас саме такі навички для того, щоб ви були успішними викладачами, тренерами, підприємцями у різних закладах освіти. Хочу сказати, що особливостями нашої освітньо-професійної програми якраз і є бінарність підготовки, пропорційне представлення економічних та педагогічних дисциплін, практична зорієнтованість програми, тобто те, що я підкреслювала на початку свого виступу, да, що процес творчий, що процес інноваційний, що процес такий практику орієнтований, не затеоретизований. І також ми приділяємо велику увагу науковій роботі. Ви будете писати і курсові роботи, і кваліфікаційно-бакалаврську роботу. А також у нас три види практики: це навчальна практика, педагогічна практика і виробнича практика. До речі, хочу сказати, що це найулюбленіші види діяльності для наших студентів, де вони вже з другого, третього курсу рвуться, скажімо так, в аудиторію для того, щоб випробувати все те, чому вони навчилися. Наш навчальний процес побудований на використанні інтерактивних технологій навчання. Ми надаємо широке коло вибіркових дисциплін, як і інші програми, які орієнтовані на поглиблення знань у галузі економіки та освіти.
І хочу трошки зупинитися на тому, чому у нас така бінарна підготовка, чому ви отримуєте знання одразу у двох сферах економіки і педагогіки. Наша дисципліна була започаткована ще в 2014 році, і ми дуже хотіли відкрити саме таку освітньо-професійну програму, саме тому, що наш університет завжди виховував конкурентно спроможних фахівців. І у нас економісти отримали з 1993 року додаткову спеціалізацію викладач економіки. І дуже не хотіли ми втрачати такі можливості працевлаштування у двох сферах, роботу у двох сферах для того, щоб ну, дійсно дати можливість бути більш впевненими в собі, да, і розширити, скажімо так, коло працевлаштування. І коли ми спілкувалися зі студентами, то студенти вони казали, що вони не можуть зробити вибір іноді між економікою і творчістю, да, педагогікою, вмінь передавати і бажання свої знання іншим. І саме тому виникла наша от така спеціальність. Хочу сказати, що спеціальність економічна та бізнес-освіта, вона практикується в багатьох університетах закордонних, і там вона ну, дійсно користується великим попитом. Перевагою нашої програми є така ну, щільна міжнародна співпраця та академічна мобільність студентів та викладачів. І починаючи з 2016 року по сьогоднішній день, і наші викладачі були на стажуваннях в університеті Констанца, Німеччина, в Віденському університеті економіки та бізнесу, університет Рома Тре, Італія, і зараз в проєкті університету Версальсен Кантен Ан Івлін, тобто у Франції. І наші студенти теж постійно стажуються саме в цих університетах. Це дає змогу подивитися на те, які дисципліни у нас читаються, наскільки рівень нашої підготовки, скажімо так, співпадає з європейським рівнем підготовки. І наші студенти теж мають можливість проявити себе в процесі навчання в тих університетах і ознайомитись зі структурою навчання. І саме знання з навчальних стажувань знаходять відображення в тому, що ми пропонуємо нові дисципліни, обираємо якісь новітні методи дослідження і методи викладання. І так, я вже казала, що наша програма дає широкі можливості для роботи у двох сферах, да, в освітній і в економічній. Ви можете працювати викладачами економіки, можете бути тренерами, вести також коучингову роботу, бути успішними в соціально-виховній діяльності, в організаційній, методичній, консультативній роботі, а також дуже популярних і необхідних в наш час проєктній громадській діяльності у сфері освіти. І ви бачите, що це перекликається із економічною діяльністю. Там теж є проєктна громадська діяльність в сфері економіки та бізнесу. В економічній сфері ви можете працювати адміністраторами, да, в сфері менеджменту, в тренінгових центрах, там, де відбувається навчання персоналу, в консультуванні у сфері бізнесу, логістики і таке інше. Тобто ви теж це можете подивитися. Працювати ви можете в закладах освіти різних типах, на підприємствах, установах та організаціях в галузі економіки і в навчально-тренувальних центрах, відділах навчання та розвитку персоналу, в освітніх підрозділах підприємств і корпоративних університетах. Ви можете ознайомитись також на нашому сайті, коли будете ознайомитись з нашою програмою, з дисциплінами психолого-педагогічного спрямування і з дисциплінами економічного спрямування. Ви можете подивитися
на слайді, задавати питання стосовно таких дисциплін. Єдине, що хочу звернути вашу увагу, що ми завжди враховуємо думку студентів, да, чому вони хотіли навчатися. І наші студенти дають нам зворотній зв'язок, що в залежності від того, до якої сфери все ж таки, коли ви визначаєтесь, у вас більше прагне душа, да, то ви вже нагалужуєте саме вибірковими дисциплінами ту чи іншу сферу. Тобто зараз ви бачите тільки обов'язкові дисципліни. Ну і так як нашій програмі вже 10 років, ви можете побачити, да, скільки ми пройшли, скільки у нас було заходів. У нас постійний заход, який називається економічна освіта Open Space. У нас завжди, ну, відбуваються якісь творчі зустрічі між студентами різних курсів. Тому і гендерний принцип у нас, да, дуже так зберігається, да, рівна кількість дівчат і хлопців. Тобто ми дуже хотіли б побачити в наступній презентації, в наступному році вже ваше фото з якихось таких цікавих заходів. І нагадую, що ми теж, як попередня програма, належимо до кафедри педагогіки та психології. Єдине що є ще телефон гаранта саме цієї програми, мене. Ось. Так що ласкаво просимо до нашої спільноти. Дякуємо, дякуємо, Оксана Юр'ївна, за прекрасну презентацію. Запрошуємо всіх ознайомитися з нашими освітньо-професійними програмами на сайті, з їх особливостями. Ну і звісно, зараз ви почули про багато з них. І ще дві освітньо-професійні програми хочемо вам представити. Це кафедра соціоекономіки та управління персоналом і освітньо-професійні програми менеджмент персоналу і менеджмент соціальної сфери. Будь ласка, колеги. Вітаю, мене звуть Оксана Кравчук, я гарант освітньої програми менеджмент персоналу. Сьогодні я вам спробую дати відповіді на ті питання, які, можливо, вас найбільше цікавлять. Дана програма реалізується в спеціальності 073 менеджмент і має денну і заочну форми навчання. Хвилиночку, прошу вибачення, завис комп'ютер, не переключаються слайди. Так, а ви зараз на слайді бачите наших випускників, це цьогорічні, свіженькі, як сказати, так сказати. Бачите, всі щасливі. І що я вам хочу сказати? Ну, можливо, завдяки тому, що дійсно ми досягли своєї мети, да, яку ставили перед реалізацією цієї програми. Ми саме хотіли дійсно підготувати таких менеджерів з персоналу, які б володіли всіма техніками, інструментами, технологіями, які б дали їм можливість успішно себе реалізувати в сфері в HR-практиці, практиці менеджменту персоналу. Адже менеджмент персоналу – це така діяльність, яка спрямована на найефективніше використання людських ресурсів в компанії і досягнення взаємоузгодження особистісних цілей працівника і організаційних цілей тої компанії. В цьому напрямку здійснюються різні види робіт, це і рекрутинг, і адаптація, і оцінювання, і навчання працівників, розвиток персоналу, це компенсаційний менеджмент, а скільки кому платити, мотиваційний менеджмент, як мотивувати людей в компанії працювати краще, кар'єрний менеджмент тощо. Саме цим наша освітня програма і відрізняється від інших аналогічних програм, які реалізуються за спеціальністю менеджмент. От ви зараз на слайді бачите наші особливості. Звичайно, ви отримаєте всі компетентності, які є для, традиційно для освітньої програми менеджмент. Але крім того, ви також зможете розвинути в себе здатність організовувати і управляти, адмініструвати всіма бізнес-процесами менеджменту персоналу. І що зараз в контексті сучасному дуже важливо, ми це будемо робити з вами і з використанням цифрових технологій, цілу дисципліну таку будемо вивчати, здійснювати процеси добору кандидатів на вакансії, їх оцінювати, розвивати, навчати, здійснювати кадрове планування та аналіз різноманітних трудових показників, мотивувати персонал навчитися, навчитися проєктувати і організовувати заробітну плату. Будете знати, як регулювати соціально-трудові відносини на різних рівнях. Навчитеся основам менеджменту робочого часу, організації та нормування праці.
Тобто зможете виконувати всі основні функції як менеджер з персоналу. Завдяки чому ви зможете це робити? Звичайно, завдяки основним дисциплінам, які ви будете вивчати. Ви бачите, в нас є стандартний цикл загальної підготовки, схоже, як у всіх освітніх програмах в нашому університеті. Цикл підготовки менеджмент, він для всіх освітніх програм за спеціальністю в нашому університеті однаковий. Але крім того, також у нас є особливі дисципліни, які ви не побачите на інших програмах, які дозволяють саме розвивати вам професійну компетентність в сфері менеджменту персоналу. Це, звичайно, менеджмент персоналу, будете вивчати його 2 семестри, я його викладаю. Якщо будуть питання в кінці презентації, будуть мої контакти, можете звертатись, розповім більше. Такі дисципліни, як розвиток персоналу, менеджмент соціально-трудових відносин, цифрові технології в менеджменті персоналу, HR-аналіз і контроль. Також перевагою нашої освітньої програми є визначна така практична наповненість. Ви бачите, як багато серед обов'язкових дисциплін у нас є тренінг-курсів, де ви безпосередньо тренуєтесь робити щось, свої практичні навички використовуєте. Це і управління командами, рекрутинг, оцінювання персоналу, кадрове адміністрування, компенсаційний менеджмент, організація та нормування праці. На всі ці дисципліни ми по декілька разів на семестр запрошуємо практиків, представників, роботодавців, які діляться досвідом, приймають участь як у проведенні лекцій, так і у проведенні практичних занять. Я переконана, що вам буде дуже цікаво, якщо ви оберете нашу освітню програму. Говорячи про вибіркові дисципліни, каталог у нас дуже великий, широкий, на один слайд він, звичайно, не вміститься. Якщо вам цікаво перелік і повний каталогу вибіркових дисциплін за освітньою програмою, ви можете клікнути QR-код і почитати всі. А на даному слайді я вивела тільки ті дисципліни, які дозволяють вам поглибити професійну компетентність саме в сфері менеджменту персоналу. І, можливо, в подальшому стати більш успішними в своїй кар'єрі в цій сфері професійної діяльності. Ви бачите, є окремі дисципліни, які ми запровадили тільки цього року. Це, наприклад, екосистема ринку праці, психологія управління персоналом, HR-маркетинг, HR-профайлінг. А також такі цікаві дисципліни, які дуже актуальні в сучасних умовах. Це безпека персоналу, well-being персоналу, онбординг персоналу, які дозволяють створити комфортне середовище працівникам і тим, які тільки прийшли, і тим, які вже працюють в компанії. З правого боку слайду ви можете бачити, в нас є цілий блок дисциплін соціального спрямування, які націлені на людину, на добробут не тільки людини в компанії, а й людини в суспільстві. Це і соціальний захист, менеджмент громадських організацій, волонтерство, благодійництво, соціальний інженіринг та інші. Всі ці дисципліни в комплексі, якщо ви послідовно будете їм протягом семестру обирати, там є зазначена послідовність, зможете додатково отримати сертифікат менеджера соціальної сфери. І як буде вам додатковий бонус завдяки вивченням вибіркових дисциплін. База практики. Що хочеться сказати? Дуже широка в нас база практики, тому що, можливо, в нас багато студентів. Цього року бакалаврат у нас налічує майже 90 осіб, які випускаються. Звичайно, і така широка база практики. Це лише логотипи тих компаній, які є найбільшими, де наші студенти цього року проходять практику. Наступний рік, можливо, буде ще ширше. Ви бачите, що компанії великі, є компанії міжнародні, є компанії різних секторів економіки. Тобто проявити себе і набути досвіду ви зможете в дуже широкому спектрі різних, на різних посадах. А які безпосередньо посади ви можете обирати теж дуже широко? Ким ви зможете працювати, коли закінчите навчання? Ну, звичайно, це традиційно менеджер з персоналу, або ми його ще називаємо HR-менеджер, менеджер, абревіатура від Human Resources, так? Той, хто управляє людьми в організації. Менеджер з підбору або рекрутер, менеджер з мотивації, компенсації пільг, менеджер з навчання та розвитку персоналу, менеджер з управління талантами, кар'єрний консультант, HR-аналітик, HR-маркетолог, менеджер з розвитку HR-бренду, менеджер з корпоративної культури, з оцінювання персоналу та інші. Звичайно, спектр посад набагато більший, ви знаєте, в бізнесі дуже багато, ми спробували узагальнити це для вас, але я думаю, що буде краще, коли я вас познайомлю з нашими випускниками і ви подивитеся, ким вони працюють.
Досягти успіху, звичайно, вам дозволяють програмні результати навчання. Зараз на слайді ви бачите найбільш важливі з них по нашій освітній програмі. Я вам їх зачитувати не буду, тому що ви все одно їх не запам'ятаєте, але маєте можливість з ними більш детально познайомитись за QR-кодом, де розміщена вся інформація по нашій освітній програмі. Комплексно, більш детально розписано, ви можете почитати. Якщо клікнете так само, відскануєте даний QR-код, то зможете ознайомитися з повною версією до освітньої програми. А зараз я хочу вас познайомити з тим, що це мої студенти, всіх їх я в різні роки вчила, я ними дуже пишаюся. Вони досягли дуже багато. І, дійсно, можливо, це якісь в певній мірі оцінка якості роботи наших викладачів та як ми викладаємо наші дисципліни. От на даному слайді ви можете бачити хто за останні 5-10 років випустився з нашої освітньої програми, і вони зараз займають найвищі топові позиції, які в сфері менеджменту персоналу вони можуть зайняти. Це HR-бізнес-партнери або бізнес-партнери по талантам чи по інших напрямках. Тобто це, по суті, топ-менеджмент компаній, да, вищий рівень управління. Далі на наступному слайді ви бачите тих наших випускників, їх досить таки багато, окремо з них ви вже бачили на презентації нашого декана, які займають керівні позиції керівниками відділів, які реалізують функцію менеджменту персоналу. Це HR-департаменти, голови по управлінню відділів кадрів, по управлінню людськими ресурсами тощо. HR-директори теж топові позиції входять в керівний склад. На даному слайді ви можете побачити частково тих наших студентів, які працюють в міжнародних компаніях, вони працевлаштувалися за кордоном, тобто якість підтверджена не тільки в Україні, а й в європейських країнах нашої підготовки. І також тих, які безпосередньо займаються різними напрямками креативними, творчими, інноваційними в сфері менеджменту персоналу, координують різноманітні проекти. Зараз ви бачите ще один напрям, де можна працювати, це навчання і розвиток персоналу. Фахівці з навчання і розвитку зараз представлені на слайді. В основному це міжнародні компанії, де вони працюють. І бачите, навіть от Олена Кравцова, моя студентка, вона останні 6 місяців очолює, є куратором проєкту міжнародної школи, прошу вибачення, школи бізнесу від Нової Пошти. Дуже велика така нова їхня ініціатива, і вона успішно її реалізує. Далі також хочу познайомити, це традиційні в нас менеджери з персоналу і дослідники талантів, ті люди, які в основному тут традиційну функцію реалізують. І є ще дуже цікавий напрямок, який дуже стрімко розвивається, це рекрутери. Дуже багато наших студентів йдуть в IT-рекрутинг, вони там себе теж успішно почувають. Нижній рядочок, так, окремих декілька прикладів хочу довести, що не лише в сфері менеджменту персоналу ви зможете стати успішними, якщо закінчите нашу освітню програму. Ви бачите, що в нас окремі, наприклад, Максим Заприкутенко, він став директором з продажів, а Дарина Великород стала дуже успішним бізнес-аналітиком в великій міжнародній компанії. Тобто ви можете себе зреалізувати там, де ви захочете, в всіх сферах менеджменту, але менеджмент персоналу дуже затребувана зараз на ринку праці професія. І хочу процитувати з цього студента, який цього року на дисципліні менеджмент персоналу, я запитала, кажу, чому ви думаєте, що ваша професія майбутнє важлива? Він мені сказав, поки будуть люди на землі і поки вони будуть працювати самі, а не роботи за них і технології будуть працювати, до тих пір у нас буде робота. Саме тому наша професія і є важливою, і тому ми її обрали. Я маю надію, що вас зацікавить наша освітня програма, ми чекаємо на вас. На даному слайді можете побачити контакти нашої кафедри. Дуже запрошую вас особливо до на сторінку на Фейсбуці, де ви зараз можете бачити посилання HRM кафедра, якщо в Фейсбуці шукати. Там ви більш детально познайомитеся з тим, яких практиків ми запрошуємо на наші заняття, як ми їх проводимо, як захищаються наші дипломи, як наші студенти займаються науковою роботою. Дуже-дуже багато інформації. Якщо хочете знати, чим живе наша освітня програма, ви можете там почерпнути. А я щиро вірю, що когось з вас або побачу дійсно серед майбутніх студентів 1 вересня,
Якщо у вас будуть додаткові питання, звертайтеся. Ви бачите зараз на слайді мій телефон, так, контакт з Телеграма, також емейл. Ну, на Телеграмі я відповім вам швидше. І буду рада з вами зустрітися 1 вересня. І маю надію, що ви дійсно зробите успішний вибір, який сприятиме вашому кар'єрному зростанню, задоволеності роботою, так, і, звичайно, високим доходам, що зараз дуже важливо. Дякую за увагу. Ще єдине забула, хочу також вас запросити на майстер-клас від нашої кафедри. Її проводитиме моя колега Тетяна Вонберг. Майстер-клас представлений один з майстер-класів школи юного HR, яка функціонує у нас при кафедрі. Називається «Я і тайм-менеджмент». Будь ласка, доєднуйтеся, буде цікаво. А я передаю слово своєму колезі, гаранту освітньої програми менеджмент соціальної сфери Володимиру Кирилюку. Презентує нам цю освітню професійну програму Олена Вікторівна, будь ласка. Вибачте, не знала. Так. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже доброго дня наші абітурієнти, і хотілося б сказати навіть наші майбутні студенти. Я б хотіла представити вам освітню програму, останню у цьому переліку всіх програм, які ви сьогодні почули від нашого факультету, яка називається «Менеджмент соціальної сфери». А вона є останньою по порядку, але далеко не останньою за своєю значущістю. Мене звати Кир'янова Олена, а тут є мої контакти, я є викладачем цієї програми і також була гарантом програми. Тому, якщо у вас будуть виникати питання, можна звертатися до мене. Крім того, гарантом програми є Володимир Кирилюк. Ось перед вами так само його контакти, вони будуть ще кілька разів повторюватися. Тому відразу можу сказати, що зважаючи на те, що дуже великий обсяг інформації зараз у вас є, ви можете трошечки розгубитися. Будь ласка, пишіть нам, телефонуйте, ми з радістю вам відповімо на всі питання, які можуть у вас виникати щодо нашої програми. Чесно кажучи, от сьогодні, думаючи про нашу з вами зустріч, я подумала про те, що згідно теорії поколінь, ви знаходитеся на стику тих двох поколінь нових, на стику покоління Z і на стику покоління Альфа, які вирізняються порівняно з попередніми поколіннями, з тим, до яких, наприклад, належимо ми з колегами, тим, що ви самі по собі толерантні до різності, відкриті до світу і соціально свідомі. І саме тому ця програма для вас, вона, коли ми її започатковували, коли ми її розробляли декілька років тому, так вийшло, що вона випередила трошечки свій час. Ми не знали тоді ані про те, що буде пандемія, ані тим більше про те, що буде настільки жахливе повномасштабне вторгнення. І на сьогоднішній момент ця програма, вона набуває, знаєте, вона як стоїть на початку хвилі, і ця хвиля буде лише підніматися. Це хвиля трансформації соціальної сфери. Тому менеджмент соціальної сфери – це здатність управляти соціальними процесами, це здатність управляти організаціями, які створюють соціальну цінність. Це фактично здатність покращувати якість життя в своїй країні. Тому мені здається, що ця програма насправді є дуже важливою. Крім того, для нас важливим і відповідальним є місія, яка покладена на нас – дати вам можливість бути системними, бути креативними в цих процесах, дати вам важелі управління соціальними процесами, навчити вас читати те, що відбувається у світі. Говорячи про програму, відразу виникає питання, що ж таке соціальна сфера. Да? Тобто іноді навіть на першому курсі студенти, коли приходять, вони вже вступили, і ми якраз з цього з ними і починаємо.
Фактично, для того, щоб так не плутатися, соціальна сфера – це все, що нас оточує. От перед вами, як ви бачите, різні її компоненти – і освіта, і культура, і медицина, і туризм, і ЖКХ, і харчування, і транспорт, і різні види громадської діяльності, волонтерство. Ці соціальні процеси – це все є соціальною сферою. Відповідно, ми будемо заглиблюватися в специфіку кожного з цих аспектів. Ми будемо розбиратися в тому, як вони формуються, як вони управляються і, безумовно, як варто їх покращувати. В цілому, кожна програма, я думаю, що ви це вже зрозуміли, з різних майстер-класів і з різних інших заходів, що всі університетські програми, вони побудовані приблизно однаково. Вони мають три компоненти. Перший компонент – це цикл загальної підготовки, тобто це те, що вивчають всі студенти в університеті. Далі цикл професійної підготовки і цикл підготовки безпосередньо менеджера соціальної сфери. Перед вами дисципліни, які ви будете вивчати протягом навчання, але всі вони детально описані в освітньо-професійній програмі, QR-код якої ви зможете скачати. Крім компонентів обов'язкових, ми маємо великий, як кажуть, портфель вибіркових дисциплін. Тобто ви можете формулювати, як казала моя колега Оксана Іванівна, ви можете самі управляти своєю траєкторією освітньою. Ви можете обирати ті дисципліни, які вам дозволять занурюватися більше в менеджмент персоналу, тому що у нас ці дві програми, вони йдуть дуже поряд, ми читаємо, викладачі читають на обох, і ми намагаємося дати вам якомога більше всього з кожної з них. Ви можете обирати напрямок, який допоможе вам ставати самостійно на ноги. Да? Тобто ми робимо також акцент на організації консалтингового бізнесу, на створенні власного бізнесу. Тобто, як бачите, ви можете вибирати те, що буде вам в межах програми більше цікаво. Так само ми дуже раді, коли наші випускники до нас приходять, а вони з радістю повертаються і приходять до студентів. Ми раді, коли нам у нас виходить залучати практиків і людей, які мають певну соціальну значущість у нашому суспільстві, коли вони вам розказують якісь цікаві речі саме в менеджменті соціальної сфери. Перед вами QR-код, який можна скачати і подивитися більш детально всю освітню програму. Тобто за цим QR-кодом іде офіційний документ, який ви можете подивитися, за яким вам в кінці видають диплом бакалавра. На що вам потрібно звертати увагу в таких освітніх програмах? В першу чергу на ось таку цікаву абревіатуру СК. Це спеціальні компетентності. Тобто всередині програми завжди є опис компетентностей і результатів навчання. Фактично вони і відображають те, чим ви будете виходити, з яким багажем ви будете виходити з університету. Перед вами зараз спеціальні компетентності освітньої програми менеджмент соціальної сфери. Так само результати навчання. Тобто на це звертаєте увагу, уважно дивитесь, і тоді ви розумієте, з яким арсеналом ринок праці буде на вас чекати. Ще буквально кілька слів. Основні бази практики для нашої програми ви можете побачити перед собою. Це, безумовно, державні інституції, міністерства, тому що вони дуже потребують спеціалістів саме таких нашого напряму підготовки. І, безумовно, це великі компанії, великі корпорації, а також не зовсім великі. Чому для них це важливо? Тому що нарощується соціальна відповідальність бізнесу, зростає портфель соціальних проєктів, які готові реалізувати саме організації. І тому їм важливо брати до себе на роботу тих, хто вміє це робити, хто розуміє, як це робити, хто буде підбирати ті соціальні компоненти, які найбільше потребують допомоги, коригування і управління. Відповідно, знову ж таки, це дуже хороший шанс для успішного працевлаштування. З одного боку, ви можете знаходитися в бізнес-середовищі, з іншого боку, ви можете при цьому покращувати життя своєї країни.
Ким ви можете працювати, отримавши диплом і ще навіть в процесі навчання? Менеджер у соціальній сфері, державний експерт соціальної сфери, соціальний аудитор, менеджер соціальних проєктів, менеджер благодійних програм, менеджер у сфері освітніх послуг, менеджер соціально-культурного розвитку. Тобто, насправді, ось в одній лише назві менеджер соціальних проєктів вже криється величезний перелік різних можливостей. Тобто, це можуть бути невеликі корпоративні проєкти, це можуть бути проєкти самостійні, ваші власні, це можуть бути великі міжнародні проєкти або навіть такі величезні міжнародні програми типу ЮНІСЕФ, куди так само беруть фахівців саме із такою освітою. Наші випускники, от декілька наших, як кажуть, свіженьких випускників, тих, ким ми дуже пишаємося, і чию долю професійно ми відслідковуємо, і які так само погодились приходити до вас, коли ви будете у нас навчатися, ми будемо робити з ними зустрічі, і вони будуть говорити з вами, розказувати про специфіку своєї роботи і про якісь особливості, цікавості, які пов'язані саме з нашою діяльністю, з нашою сферою. Тому, будь ласка, ще раз нагадую, контакти тут перед вами зараз, і контакти КНЕУ, і контакти нашого факультету, і контакти безпосередньо кафедри. Ми відкриті до спілкування, ми готові відповідати на ваші запитання, ми готові вас запрошувати в гості. І нам дуже хочеться, щоб ви навчалися, щоб ви приходили до нас, і щоб ми всі разом рухали нашу державу до перемоги. Тому чекаємо на вас. І знову ж таки, перед вами контакти гаранта програми Володимира Вікторовича Кирилюка. Він так само на зв'язку з вами майже 24 на 7. Тому ми будемо дуже раді, якщо ви оберете наш університет і якщо ви оберете нашу спеціальність. Готові до запитань. Так само запрошую вас на майстер-класи. Зараз відбудеться майстер-клас, який буде пов'язаний саме із працевлаштуванням у соціальній сфері. Майстер-класи невеличкі, коротенькі, цікаві. Наші викладачі на вас чекають. Тому, будь ласка, приходьте до нас. Будемо робити цей світ кращим разом. Дякую за увагу. Дякуємо, дякуємо, Олена Вікторівна. Дякуємо всім колегам, хто представили наші освітньо-професійні програми, їх переваги, так, їх конкурентні такі сильні сторони і, звісно, ті кар'єрні можливості професійні, які ви матимете, навчаючись на наших освітньо-професійних програмах. Ну і дійсно, ми вас запрошували писати свої запитання в чаті, ті, які там були. Так, ви на них отримували відповіді і в чаті. Можливо, зараз ще є запитання, то, будь ласка, про особливості наших освітньо-професійних програм, ну або зможете задати їх, взявши участь у наших майстер-класах, да, більше запитати напряму у викладачів, да, і взяти участь у інтерактивних таких заходах, спробувати себе, взявши участь в майстер-класах, запитати про професійні школи, про оті соцмережі, про інформацію, яка є про наші програми, де її знаходити, да, можливо, щось ви вже дивилися і виникли запитання, тому, будь ласка, звертайтеся. Ну, нагадую, що ми вам сьогодні пропонуємо кілька невеличких майстер-класів. Зараз розділимо наш зал, так, на три, і ви зможете самостійно обрати той майстер-клас, який вам цікавий, так? Ви бачите тут представлені ті, які вам сьогодні пропонуються. Наші спікери сьогодні про це говорили, так? Запрошували вас на ці майстер-класи. Тому, будь ласка, обирайте. І зараз буде можливість у вас взяти участь в таких майстер-класах. Так, можливо, питання були? Так. Здається, не було нових. Алла Володимирівна, в Так, чаті так.
Відповіли на всі запитання. Відповіли. Чудово. Дякую. Тоді розділяємо, да, розділяємо наших учасників. У вас має бути вибір, да, самостійний, до якого сесійного залу доєднатися, в якому майстер-класі взяти участь. І не соромтеся, не соромтесь, ми вас чекали, тому беріть участь, запитуйте, да, будьте активними. Будь ласка, переходьте всі бажаючі за нашими трьома майстер-класами, нашими сесійними залами. Будь ласка, за вашим вибором, так? Тобто у вас зараз має бути можливість обрати той сесійний зал, який вам цікавий, і взяти участь в тих майстер-класах, які вам приглянулися, так? Які вам цікаві. Переходьте, будь ласка, і колеги, і учасники наші сьогодні. Переходьте. Якщо потрібно, так, Я перепрошую, чи не могли б ви ще раз про всяк випадок показати слайд? Так, Так, будь з ласка. кімнатами. Дуже Так, дякую. так. Дякую. Будь ласка, обирайте. Так. Олена Володимирівна, якщо можна, назвіть, будь ласка, які кафедри, да, щоб студенти, ну, абітурієнти наші теж, Так, ну, так. зорієнтувалися. Звичайно, за тим же порядком, як робили презентацію освітньо-професійних програм, так ми і розподілили зали для майстер-класів. Тому кафедра соціології, так, це майстер-клас комунікує ефективну майстерність досягнення соціального впливу. Кафедра педагогіки та психології, зал 2, твоя професія, твій вибір, твій успіх. І кафедра соціоекономіки та управління персоналом, це зал 3, два невеличких майстер-класи, я і тайм-менеджмент, і організація надання соціальних послуг. Так, будь ласка, учасники переходять, я бачу. Доєднуйтесь, будь ласка, так, бо тут в основному залі вже все відбулось, да, основні презентації, а зараз майстер-класи в сесійних залах 1, 2 і 3. Тому переходьте, будь ласка, учасники. Алла Володимирівна, може ще сказати, там треба натиснути додатково, да, і там вибрати зал, правильно? Бо в мене не висвітилися. Не Може, не висвітились, всі так? Так, тоді просто знають. можливо, так, дивлячись, хто з якого так пристрою працює, так, потрібно вибрати зал. Так, дякую, Марина Віталівна. Також можливий варіант, хто може назвати, ми їх можемо запросити, назначити. Теж є така Так. можливість. Так, якщо це да, якщо, будь ласка, пишіть, якщо ви обрали, але зараз не можете перейти, не знаходити як, то кажіть, ми можемо вас туди направити. Так. Я дивлюся, перейшли. Можемо запропонувати, так, якщо є потреба.
Уже немає нікого. Шановні колеги, можна відключатися чи ні? Ніхто до нас не прийшов, там дівчата сидять, чи Так, потрібно? звісно, мало залишилось двоє тільки Та я до бачила. абітурієнтів. Так, можна відключатись. Дякуємо. І Да, вам дякуємо. презентації чудові і на Ютубі будуть. Хто буде бажати, зможуть переглянути. Тому основну інформацію, да, ми донесли про наші програми. Дякуємо, Ми Оксана. зберіглися для історії, так що можливо нас знайдуть. Так. Дуже дякую, дуже була рада вас бачити. До побачення. Навзаєм, да. Дякуємо. До побачення. До побачення.
Іван, ви закінчили? Так, Закінчили. Так, чудово. Тоді дякуємо всім учасникам, дякуємо колеги так, за роботу, дякуємо учасникам за інтерес до наших освітньо-професійних програм і майстер-класів. Ну і запрошуємо на наші наступні активності, так, на наші наступні заходи. Доєднуйтесь, беріть участь, заходьте на наші сайт, соцмережі, так, і, звісно, звертайтеся, якщо будуть питання, ми завжди раді. Дякуємо всім, дякуємо колеги, дякуємо учасники наші. До зустрічі і наступних. До побачення. Дякую, організатори. До побачення. Гарного вечора. До побачення. До побачення. Дякую, Володимирівна. Все провели? Да, а ти ж на да. роботі, так? Да? На роботі, так, да, буду вже рухатись. Да, да, да. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. Добре доїхати. Дякую, навзаєм. Дякую. Я ж вдома. Ну так. Добре, курсові піду перевіряти. Добре, добре, до побачення.